В Україні вже запрацювали та найближчим часом мають запрацювати деякі нововведення в роботі сервісних центрів МВС. Пов'язані вони переважно із цифровізацією процесів надання послуг громадянам. Так, студентам автошкіл буде дозволено проходити навчання правилам дорожнього руху та іншим теоретичним знанням онлайн. Щодо іспитів, тут ситуація не зміниться. Практичні іспити залишаються також закріпленими за тими автошколами, яким надані відповідні акредитації для їх подальшої діяльності. Також в онлайн-режимі можна укласти і договір купівлі-продажу транспортного засобу, що значно зменшить навантаження на бюджет громадян, зазначає Микола Горбонос. Є покупець і продавець, які, зайшовши в портал Дію через електронний ключ, через кабінет, має можливість оформити договір купівлі-продажу, і потім таки після цього приїхати вже в територіальний сервісний центр для отримання подальшої послуги і отримання реєстраційного документу. Серед інших змін сервісні центри запроваджують так звану доставку посвідчення водія. Якщо ви маєте тимчасове посвідчення та не порушували правил дорожнього руху протягом його дії, не здаючи повторного екзамену, водії зможуть отримати нове посвідчення Укрпоштою або за допомогою кур'єрської доставки. Також скасовано норму, що зобов'язувала водіїв підтверджувати стаж водіння. Станом на сьогодні не потрібно надавати довідку, що підтверджує стаж водія. Ви знаєте, що в минулому 3 роки треба було підтвердження стажу, щоб отримати ту чи іншу категорію. Категорії, які здавалися раніше, практичний іспит А1, С1, С2, СЄ, зараз спрощена процедура. Екзамен з практичної дії здається тільки в тому випадку по вищій категорії. Найбільш цікаве нововведення стосується учнів автошкіл. Якщо студент школи навчався практичному водінню на автомобілі з автоматичною коробкою перемикання передач, то відповідну позначку він отримає у своєму посвідченні водія. У посвідченні водія у пункті 12 буде стояти код 78 згідно постанови 10.07. Це буде означати, що для перевірки поліції чи відповідних контролюючих органів, що дана особа може керувати тільки автоматичною коробкою передач. Тож при виборі автомобіля в автошколі, аби потім не мати обмежень для керування, краще навчатися водінню на авто із механічною коробкою перемикання передач. Якщо громадянин навчився їздити в автошколі із механічною коробкою передач, тут є перевага дуже велика, тому що він матиме можливість і керувати авто із коробкою механічною, і керувати авто з коробкою автоматичною. Також в сервісних центрах обіцяють оптимізувати процеси прийняття іспитів та проходження огляду автівок на майданчиках в експертів. Плюс з'являється можливість надавати цифрові документи для опрацювання спеціалістам сервісного центру через застосунок Дія. Дмитро Ніжельський, Ігор Швець. Новини. Телеканал Крокус.